У нас є можливість зараз долучити і Івана Федорова, міського голову тимчасово окупованого Мелітополя. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Іване, моє вам вітання, дякую, що оперативно долучилися. А сьогодні вранці в Мелітополі пролунали вибухи декілька. Чи є вже подробиці, що це була за так звана бавовна, якою називають її в народі? Так, вітаю я вас. Ми багато разів говорили про те, що Мелітополь сьогодні перетворився на таку суцільну військову базу. І, на жаль, це правда. Зачасту ворог прикривається саме цивільним населенням, а посеред житлових кварталів розміщує свою військову техніку та казарми для проживання своїх військових. Багато разів ми казали про те, що в захопленому приміщенні технічної школи та вузу розміщуються як казарми, так і будівля, де знаходиться адміністрація їхньої спецслужби МГБ, так звана. Тож сьогодні зранку, в 8:15 ранку, саме в цих двох будівлях і пролунали вибухи. Там був гуртожиток, де проживали рашистські військові, там було офісне приміщення, де безпосередньо проходили службу керівництва рашистської МГБ. Очевидці, місцеві мешканці бачили, як просто в спідній білизні вибігали з цього гуртожитку рашистські військові. І трохи згодом ми будемо розуміти, які чітко втрати поніс ворог за своє недбале ставлення до техніки безпеки безпосередньо в центрі нашого житлового кварталу, нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Але є також ще інформація в нас, що і в селищі Веселими Мелітопольського району сьогодні зранку пролунали вибухи. Щось сталося на одній з автомобільних мийок. За попередню інформацію, це провокація, яку робив ворог безпосередньо в центрі також населеного пункту. Ці дві деталі ми уточнимо, про все повідомимо трохи згодом, але понеділок точно розпочався нерадісно для ворога на тимчасово окупованій території. А ще нагадаю, що останні два тижні паніка серед окупантів та колаборантів суттєво наростає. Впевнений, що після таких ранкових подій вона буде ще міцніше. А скажіть, пане Іване, а чи є тут зв'язок от з цією панікою і з тим, що ми бачили інформацію про те, що от у Мелітополі відкрили обласне управління Росгвардії? А для чого воно? Для чого і там посилили ще на блокпостах фільтрацію? Ворог ніяк не може зрозуміти, як після більш ніж року окупації спротив на тимчасово окупованій території не зменшується, а посилюється. Кількість бавовни не зменшується, а посилюється. Саме тому ворог починає сильніше тиснути на наше цивільне населення. Подекуди в деяких населених пунктах просто забороняють виходити на вулиці, щоб наші мешканці не могли бачити переміщення ні військових броньованої техніки, ні особового складу. Тож, на жаль, поява таких органів, як Росгвардія, МГБ, їхня фейкова поліція, це лише для того, щоб посилювати тиск на цивільне населення та репресії. Я нагадаю, що за останній рік окупації в нашому місті до полону забрали більш ніж 1000 мешканців. Із них 500 наразі знаходяться в полоні, і хтось з них в в'язниці Владикавказу, хтось знаходиться в слідчому ізоляторі в Москві, хтось знаходиться на території тимчасово окупованого Криму. Тож лише для посилення терору безпосередньо. А, пане Іване, і от окупанти ще у Бердянську, так, йдеться про те, що в Бердянську змушують жителів до 1 квітня отримувати спецперепустки для пересування між містами. Чи є подібна історія в Мелітополі? Так, звичайно, на території всіх тимчасово окупованих міст вони це вимагають робити. Я нагадаю, що ще з 1 січня вони намагалися ввести цю практику в Мелітополі, але кількість охочих отримати такі перепустки була надвелика, і, звичайно, окупаційна влада в черговий раз не справилась з цим. Сьогодні в Мелітополі вони ставлять строк до 1 травня отримати такі перепустки. В Бердянську ставлять трохи інші строки, але ж це також робиться для того, щоб посилити контроль за переміщенням наших місцевих мешканців по тимчасово окупованій території. Тож вони сьогодні будують таку в'язницю, в якій наших всіх мешканців вони просто рахують за якихось в'язнів, але точно не за вільних людей. Тому, коли ми кажемо про деокупацію півдня нашої держави, про деокупацію Мелітополя, Бердянську, в першу чергу вкрай важливо говорити про те, що ми маємо визволити наших мешканців, які чекають на повернення Збройних сил України, наших героїчних ЗСУ. Пане Іване, дякую вам за те, що долучилися і розповіли і про вранішню бавовну, і про тиск на місцеве населення. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо.